Вітаю! Ви вже пройшли половину курсу ботаніки. Зараз на вас чекає коротеньке повторення. Почнемо з кореня. Корінь – це підземний вегетативний орган, який здатний необмежено рости та галузитися. Повторимо його будову знизу вгору. Внизу знаходиться зона поділу, яка побудована з клітин твірної тканини. Ці клітини постійно діляться. Над зоною поділу знаходиться зона розтягування, у якій клітини вже не діляться, а витягуються. Зона поділу вкрита кореневим чохликом. Він виконує захисну функцію. Разом зона поділу та зона розтягування становлять зону росту. Над зоною росту розташована зона всмоктування. Вона так називається, тому що у цій зоні клітини епіблеми утворюють вирости, кореневі волоски. Ці волоски збільшують поверхню всмоктування. Над зоною всмоктування розташована провідна зона. Це найдовша зона у корені. Саме у зоні бічних коренів починають утворюватись відповідно бічні корені, тобто корінь починає галузитись. А тепер поглянемо на корінь не у поздовжньому перерізі, а у поперечному. Зовні корінь оточений шаром епіблеми, яка, як ви вже знаєте, утворює вирости – кореневі волоски. Епіблема – це покривна тканина, і далі ви побачите, що покривні тканини вкривають усі вегетативні органи рослин. Під епіблемою розташована кора. І всередині кореня розташований центральний циліндр. Зовні центральний циліндр оточений шаром твірної тканини. Тут вона позначена зеленим кольором. Ця твірна тканина називається перицикл. Перицикл дає початок бічним кореням. Всередині центрального циліндру наявні механічні тканини, а також транспортні елементи, зокрема ситоподібні трубки та судини. Корінь переходить у пагін. Місце цього переходу називається кореневою шийкою. Пагін, у свою чергу, складається зі стебла, бруньок та листків. Стебло несе на собі бруньки та листки, тобто воно є віссю пагона. Брунька – це пагін немовля, тобто зачатковий пагін. Бруньки бувають вегетативні, репродуктивні та вегетативно-репродуктивні. Ну а листок – це бічна частина пагона. Отже, стебло – це віссю цього пагона. До нього прикріплюються листки. Місце, в якому листок прикріплюється до стебла, називається вузлом, а відстань між двома вузлами називається міжвузлем. Листковою пазухою називають уявний кут між листком і стеблом. Тепер повторимо внутрішню будову стебла на прикладі перерізу через трирічну гілку липи. Зовні стебло оточене покривними тканинами – шкіркою та корком. Під шкіркою та корком розташована кора. Кора складається із основної тканини, а також із транспортних тканин. Транспортні тканини знаходяться у цій ділянці. Саме тут розташований луб, причому м'який луб представлений ситоподібними трубками, які позначені тут зеленим кольором. По ситоподібних трубках органічні речовини, синтезовані в листку, транспортуються вниз, до кореня. Глибше розташований камбій. Камбій – це твірна тканина. Вона функціонує періодично, а саме функціонує вона впродовж весни, літа та осені. Камбій відкладає клітини, кори та деревини. Ми кажемо, що це трирічна гілка липи, тому що тут наявні три річних кільця у деревині. Отже, за камбієм іде деревина. Деревина, як і кора, побудована із основної та провідної тканин. Але провідна тканина тут представлена вже не ситоподібними трубками, а судинами. Ось вони позначені, це великі отвори. Судинами транспортується вода із мінеральними речовинами, і транспортується вона вгору. Нарешті, за деревиною іде серцевина. Тут зазвичай відкладаються поживні речовини. Також уся трирічна гілка липи пронизана серцевинними променями. По цих променях речовини транспортуються горизонтально. Ну і листок – бічна частина пагона. Зовні листок складається із листкової пластинки
черешка та основи листка. Тут її непомітно, але взагалі це невеличка подушечка у місці прикріплення черешка. Однак черешка може і не бути. Листки без черешків наявні у злаків, і такі листки називаються сидячими. Всередині листок побудований таким чином. Зовні він вкритий шарами покривної тканини, як і стебло, і як і корінь. Однак покривна тканина листка значно відрізняється від покривних тканин кореня та стебла. Покривна тканина листка називається шкірка. І у цій тканині наявні специфічні утворення – продихи. Ці утворення складаються із двох бобоподібних клітин. Ці клітини можуть змінювати свою форму, таким чином змінюючи розмір отвору між собою. Цей отвір називається продиховою щілиною. Через продихи відбувається газообмін. Зовні шкірка вкрита шаром кутину. Кутин – це жироподібна речовина, яка виконує захисну функцію. Під шкіркою розташований м'якош листка або мезофіл. В ньому можна умовно відокремити два шари. Ці два шари побудовані із основної тканини – паренхіми. Шар стовпчастої паренхіми і шар губчастої паренхіми. У стовпчастій паренхімі клітини щільно прилягають одна до одної. Між ними майже немає ніяких проміжків. Саме у стовпчастій паренхімі активно відбувається фотосинтез. У губчастій паренхімі наявні великі міжклітинники, заповнені повітрям. Тут також відбувається фотосинтез, але не настільки інтенсивно, як у стовпчастій паренхімі. Посередині листка розташована жилка. Вона містить судини, ситоподібні трубки, а також механічні тканини. Листок забезпечує газообмін, фотосинтез і транспірацію.